Три кімнати, кухня, вбиральня, душова. Всередині є ліжка, шафи, необхідне обладнання, а ще великий монітор. З нього можна слідкувати за ситуацією в горах. На полонині Драгобрат запрацював сучасний пункт реєстрації та допомоги туристам. І відпускаєте. Супер. Дякую. Готовий санузел. Так. Я про це питала, чи є. Це гаряча машина. Вода, пральна машина. Ні, то ж просто. Плитка. Прекрасно. Клас. Дуже гарно. Дуже гарно. Робоча зона, тут кухня у них. Так. Получається. Кухня, це можна так. Вувальник підігріти. Ага, чайник. І зготувати, щоб да, зготувати так. Все є. Угу. Тут робоча зона. Робоча, так. Старлінк, телебачення, все. Тут хлопці працюють, реєструють. Раніше, аби добратися на допомогу туристам, закарпатським рятувальникам доводилось долати шлях гірськими дорогами. Витрачали на дорогу більше години. Відтепер тут на регулярній основі чергуватимуть представники 4 відділень Рахівської гірської пошуково-рятувальної групи. Комфортні умови для гірських наших рятувальників, які тут будуть постійно чергувати, забезпечувати безпеку наших туристів на такому великому туристичному комплексі, як Драгобрат. Надзвичайно сучасні умови створені. Це новий, якби, підходи до вже розміщення наших гірських рятувальників. Я думаю, будуть слугувати прикладом для інших підрозділів і будемо розвивати цей напрямок. Пункт збудували за каркасно-панельною технологією з використанням енергоефективних матеріалів, а кошти виділило Міністерство закордонних справ Республіки Польща в рамках програми «Польська допомога». З польськими партнерами ДСНС Закарпаття співпрацює вже з 2007 року. Ми сьогодні відкрили пошуково-рятувальний пункт, який дає можливість рятувальникам, щоб тут по черзі, але постійно бути, і як є якась важка ситуація, в яку потрапили туристи, то щоб вони могли якнайшвидше і якнайкраще допомагати людям. Війна в Україні, тому ще більше нам залежить на тому, щоб рятувати людей. І так символічно виробником цього будинку є релокована з Харкова фірма, і це також символічно, що вони не здалися, вони перенесли бізнес на Закарпаття, і ми можемо тішитись таким прекрасним доміком для рятувальників. Рятувальники ж розповідають, роботи тут вистачає. Тільки з початку року на аварійно та пошуково-рятувальні роботи здійснено 25 виїздів та виходів у гори. Врятовано 28 осіб, з яких 13 отримали невідкладну долікарську допомогу. І 20 з цих осіб було врятовано саме на Драгобраті. Траплялися трагічні випадки, і в основному через складність доїзду рятувальників до лавинонебезпечних зон, і терміну, який потрібно для цього доїзду, ми просто не вкладаємося в часові рамки. Ми зможемо оперативно реагувати на загублених туристів, які втратили орієнтування через складні погодні умови і з'їхали не в ту сторону, не в сторону траси підготовленої, поїхали в так звані фрірайдерські зони, де немає підготовлених трас, і також вони там не орієнтуються, і тому зазвичай замерзають через переохолодження. Для роботи гірникам ДСНС передала гусеничний всюдихід та 2 квадроцикли, що полегшать пересування засніженими гірськими схилами, задля якомога оперативнішого порятунку заблукалих туристів. Нові умови, кажуть, полегшать життя. Завдяки цьому будиночку ми можемо оперативно надати першу медичну допомогу і виїхати на пошуково-рятувальні роботи і реєструвати туристів. Для туристів вже рятувальний пункт стане в нагоді. Не тільки під час халепи. Гості краю зможуть попередити фахівців ДСНС про свій похід, отримати консультацію. Тут прийшла група зареєструватись для підйому на гору Стіг. Старшої групи, покажіть, будь ласка, свій маршрут, як ви плануєте пройти. Ми знаходимося тут. Взагалі, я вважаю, що підтримка рятувальників дуже важлива для людей, тому треба обов'язково реєструватися і щоб вони нас підтримували, допомагали. Рятувальники одразу приступили до роботи, а ще провели навчання з порятунку людини, яка потрапила під лавину. Стандартного сценарію для зимових Карпат. Чую тебе добре, прийом. Наскільки правильно контрольована, травматичних випадків немає, як поняли, прийняли. Все зрозумів, зрозумів вас. Ви тебе кінець розповідаєте.
Чоловіка знайшли, а далі рятувальники відточили і свої навички надання домедичної допомоги. Ти свідомий? Тебе щось болить? Болить. Що тебе болить? Нога. Нога. Рятувальники, прийом. Знайдений потерпілий, який попав під лавину. Потрібна ОКЯ і транспортування. Потрібен доктор. Ну і хоч відпочинок в Карпатах став ще безпечнішим, любителям гірського відпочинку не варто зловживати правилами безпеки. Будьте пильними. До походів у гори готуйтесь ретельно та заздалегідь. І не нехтуйте попередженням рятувальників.